перед зустрічю з Байденом. Підсумки першого дня візиту Зеленського до Вашингтона. Надзвичайний успіх чи ганебний провал? Як у США оцінюють афганську операцію з евакуації? З 1 вересня без дистанційки. Репортаж про особливості цьогорічного дня знань. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 8 обстрілів українських позицій було минулої доби на фронті. Неподалік Красногорівки ворог атакував армійців зі 120-х мінометів і протитанкових гармат. Бив і по околицях цього міста. У штабі кажуть, серед тамтешнього населення минулося без постраждалих. Важкі міномети противник застосував біля Новозванівки та Мар'їнки, а поблизу Широкиного гатив із гранатометів та кулеметів. Українські оборонці вдарили у відповідь. Бойових втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Наш кореспондент Ігор Левинок поспілкувався з військовими на передовій. Докладніше в наступному матеріалі. Проїсходив все раптово, взагалі так, півчетвертого, 4 утра. У них, як заположено, це йде обстріли. Як зі стрілецької зброї, так і з крупнокаліберної зброї. Від 80-го до 120-го калібру. Позиційна війна така. Вчасно помітив активність супротивника, устиг урятуватися і дав здачі. А без того ніяк, кажуть армійці. Тільки вогонь у відповідь вгамовує ворога. Два дні так, тишина, а періодично пристрелюють прицельно. Повністю по наших позиціях. Бійці розповідають, що найменше один раз на тиждень окупанти б'ють по цій позиції з великих калібрів. Укріплення не витримують. Витримують люди, які знову і знову буквально вгризаються у цю землю. Безкінечні окопи і замість землі тут саме каміння. Все в камінні, то приходиться дуже тяжко. Не один час і не один день роботи. Це дуже титанічна праця, яка... Але кожен камінчик тут наш, рідний, і жодного метра ворогові більше не дістанеться. Каже ось цей хлопець Микола, йому 19 років. Сам із Донецька, коли почалася агресія проти України, йому було 12. Війна розбила його родину. 12 років я виїхав з Донецька з дідушкою і сестрою. Мама там залишилась, а батько рідний в Харкові. І живу з батьком. Це особиста трагедія, яку ворогові Микола не пробачить. Ще дитиною він запам'ятав український Донецьк, місто, в якому цілою була його сім'я, де він пішов у перший клас, місто, де відбувся фінал чемпіонату Європи з футболу, куди приїжджали зірки світової естради. Але тепер, каже, у Донецьку сумно. Ну, це не життя, це виживання. Маленькі зарплати, як би. Я не знаю, як там живуть люди. Я був коли на рідному поселку. Ну, я не знаю. Хочеться, щоб все встановилось. Микола усвідомлює, тепер він може потрапити тільки у звільнений Донецьк. А поки там панує ворог, шлях до рідного міста закритий. Але у парубка є заповітна мрія – повернутися туди переможцем. Певен, люди там зачекалися на Україну. Ну, ніхто не хоче війни. Із Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Сьогодні о 9 вечора за Києвом має розпочатися зустріч президента України з главою Білого Дому. Як зазначив напередодні Володимир Зеленський, переговори з Джо Байденом він почне з теми тимчасово окупованого Донбасу і Криму. Говоритиме також про енергетику і інвестиції. І поки у Вашингтоні ніч, оглянемо, які головні зустрічі відбулися у перший день візиту Зеленського до Вашингтона. І якщо другий день президентський, а саме сьогодні о 9 вечора за київським часом буде розмова у Білому домі з Байденом, то перший був міністерським. В програмі передбачили розмови із керівниками ключових для України американських відомств. В Міненергетики, зокрема, домовились про спільне будівництво із американцями енергоблоку Хмельницької АЕС. Це пілотний проєкт, але в майбутньому хочуть звести ще 4 блоки. Думаємо, що інвестиції будуть складатись від 5 до 30 мільярдів доларів. Це серйозна, я вважаю, потужна перемога для обох країн. В НАСА говорили про співробітництво зі Штатами у проєкті, який вже здійснюється. «Антарес» – це ракета, яка запускає на орбіту кораблі із вантажем для Міжнародної космічної станції. Одну з її ступенів розробляло КБ «Південне». І здивуєтеся, але це правда, Зеленський запропонував НАСА, аби Україна приєдналася до програми дослідження «Місяця». Ну і головна міністерська зустріч у Пентагоні із Ллойдом Остіном, керівником оборонного відомства Сполучених Штатів. Саме тут є про що поговорити, і безпекова допомога, і
оборонні контракти. Напередодні цієї розмови чиновники американської адміністрації називали пресі різні цифри, ну і під час зустрічі з українською делегацією пролунала остаточна – 60 мільйонів доларів в рамках нової програми безпекової допомоги для України. І серед цього таки будуть додаткові джавеліни для української армії. Ну і у середу станеться головне, заради чого варто було летіти до Сполучених Штатів – перемовини з Байденом. Загадувати, як вони відбудуться, Зеленський не хоче. Подивимось. Скажу вам після всіх зустрічей. А в чому точно впевнений, так це в тому, що обов'язково порушить перед Байденом питання щодо Північного потоку. Всі говорять, що він буде добудований, а ми ще поборемось над тим, як він буде працювати. І вже наприкінці спілкування із журналістами президент згадує, що 1 вересня не лише день великих зустрічей, а ще й день знань. Обоє батьків, він із першою леді у від'їзді, а дочці в школу йти. Ну, у нас вже така доросла донька Олександра, що вона, я думаю, точно зможе це зробити. Хоча я зараз став сумніватися. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Готовність президента Байдена обговорювати з Зеленським північний потік 2 підтвердили і джерела в американській адміністрації. У Вашингтоні нині міркують, як полегшити наслідки для України від запуску російського газогону. Таке повідомили у посольстві США у Києві в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу. Ми щодня працюємо над цим питанням з нашими українськими і німецькими партнерами. Це для нас важливо. В адміністрації Байдена чітко заявили, запуск «Північного потоку-2» невигідний не лише для України, а й для Європи. Я не знаю деталей і коли їх оголосять, але ми працюємо над тим, аби пом'якшити наслідки для України. Про готовність до консультації з Україною щодо газогону заявили і в Європейській комісії. Та додали, Євросоюз, як і раніше, цитую, надає великого значення енергетичній безпеці України. Водночас, коли саме відбудуться консультації, поки що не повідомляють. Нагадаю, минулого тижня Вищий земельний суд Дюссельдорфа відхилив скаргу оператора «Північного потоку-2» і зобов'язав його бути незалежним від «Газпрому». З Афганістану евакуювали 90% американців, таке заявив президент США Джо Байден. Штати вже повністю вивели своїх армійців. Україні залишається ще зо 200 американських цивільних. За словами Байдена, їм допоможуть виїхати, якщо вони цього захочуть. Водночас він наголосив, що Захід притягне до відповідальності і талібів, якщо ті заважатимуть свободі пересування. Раніше Байден назвав евакуацію із Афганістану надзвичайним успіхом. Однак не всі у США із цим погоджуються. Колишні високопосадовці Пентагону назвали евакуацію з Афганістану провалом та зажадали відставки міністра оборони Ллойда Остіна, а також очільника Об'єднаного комітету начальників штабів генерала Марка Міллі. Саме їх вважають винними у провальній організації виведення військ. Лист підписали 87 генералів та колишніх вищих офіцерів. Серед них віце-адмірал ВМФ США Джон Пойндекстер, який був радником з нацбезпеки у президента Рейгана. Тим часом в ООН укотре закликали міжнародну спільноту допомогти населенню Афганістану, яке опинилося на порозі гуманітарної катастрофи через війну та посуху. В організації припускають, що вже цієї зими 14 мільйонів афганців можуть зіткнутися з голодом. Європейські політики шукають шляхів зупинити масову міграцію до ЄС з Афганістану, обговорити варіанти дії. Міністри внутрішніх справ зібралися у Брюсселі. Які саме способи розглядали, розкаже Олена Абрамович. Євросоюз стоїть на порозі найбільшої мігрантської кризи з часів 2015-го. За оцінками Агентства з питань біженців ООН, до кінця року з Афганістану можуть виїхати щонайменше 500 000 людей. І підстав для цього стає все більше. У нас є свідчення від Женевської комісії з прав людини, що уже є місця, де дівчатка не мають права ходити в школу, де їх з 12 років змушують виходити заміж за талібів. Жінкам більше не дозволяють працювати, і ми мусимо щось із цим робити. Шукати рішення ситуації зібралися міністри внутрішніх справ ЄС. Перед ними стоїть непросте завдання – узгодити квоти на прийом мігрантів. У блоці завжди є країни, які навідріз відмовляються приймати біженців, наприклад, Угорщина. Фінляндія тим часом наполягає на подвоєнні раніше затверджених квот. Пропозиції щодо того, кого варто прийняти у першу чергу, має внести Єврокомісія.
Ми зобов'язані захистити тих, хто захищав нас в Афганістані, хто відстоював наші цінності. Євросоюз точно не відмовиться від обов'язку допомогти цим людям. Євросоюз – це місце на планеті, де є гроші, демократія та свобода. Звісно, ми не можемо прийняти всіх, але хоча б когось вдасться. Принаймні тих, кого рекомендує взяти Єврокомісія. Більше схильні у Брюсселі не стільки завозити мігрантів до себе, скільки організувати їх переселення до сусідніх з Афганістаном країн. Раніше, під час загострення конфлікту в Сирії, міграційну хвилю до ЄС стримувала Туреччина. І отримувала за це фінансову підтримку від Брюсселя. Тепер же сподівання покладають на Іран та Пакистан. Ми маємо обговорити, що ми можемо зробити, щоб допомогти людям в Афганістані, зокрема з допомогою сусідніх країн. Наприклад, як підтримати громадські організації, які там працюють, як зберегти життя тих, хто боровся там за демократію, жінок і дітей. Планують європейські міністри і військовий захист кордонів від контрабандистів, особливо від перевезення мігрантів через Білорусь. Проєкт підсумкової заяви вони не могли узгодити до останнього. На переконання представників Польщі, документ був надто м'яким, і до нього треба було б додати згадки про гібридні війни самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. І таку позицію підтримали в Єврокомісії. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українська сім'я потрапила у ДТП в Австрії, загинули двоє дітей. Про це повідомили в МЗС. Автотроща сталася напередодні на трасі неподалік міста Везендорф. Водій зупинив авто через несправність. Автомобіль, який мчав позаду, не встиг загальмувати і здійснив наїзд. Загинули два хлопчики віком 2 та 6 років. Їхніх батьків ушпитали з травмами. Усі троє громадян України, які потрапили під сходження лавини на горі Казбек у безпеці. Як повідомили в українському МЗС, одну альпіністку доправили до лікарні з переломом руки, стан двох інших задовільний. Українців гелікоптером евакуювали до міста Степанцмінда. А вже сьогодні вони планують прибути до Тбілісі, звідки згодом вирушать до України. Нагадаю, напередодні вранці групу накрила лавина на горі Казбек. Зазначають, що туристи сходили з грузинського боку. Режим надзвичайного стану на кордоні з Білоруссю хочуть оголосити в Польщі. Про такі наміри заявили в уряді країни. Та додали, ситуація з мігрантами на польсько-білоруському кордоні кризова. А польський прем'єр Моравецький наголосив, Варшава має зупинити агресивні дії диктатора Лукашенка та запобігти провокаціям на кордоні. Нагадаю, минулого тижня Польща розпочала будівництво загородження з колючого дроту задля обмеження потоку мігрантів із білоруського боку. Ірландців прибуває. Кількість населення на Зеленому острові перевищила 5 мільйонів. Уперше за останні 170 років, підрахували у Центральному статистичному управлінні Ірландії. Серед причин там називають позитивний приріст – це коли народжується більше, ніж помирає, та покращення соціальних умов, а також позитивну міграцію. Лише цьогоріч до країни повернулося 30 тисяч ірландців. За останні десятиліття це вже втретє, коли на батьківщину приїздять більше людей, аніж виїздять. Музей-рекордсмен потерпає у Черкасах. Щільність експонатів на квадратний метр там вражає. Понад 50 тисяч унікальних археологічних знахідок розташовані там лише на 30 квадратних метрах. За таких умов не те, щоб екскурсії водити, а й навіть зберігати колекцію неможливо. Докладніше, мої колеги. На унікальний музей у середмісті Черкас вказує лише ця невеличка табличка на вході до кінотеатру «Україна». І кожного ранку двері відвідувачам відчиняє Михайло Сиволап, його засновник та директор. Доброго дня. Доброго дня. У музеї понад 50 тисяч унікальних артефактів. Одне з нових поповнень – скіфський меч. Його Михайло Павлович напередодні отримав з реставрації. Так він виглядає, 2500 років йому. Одна реставрація була зроблена, але, як виявилось, видно, щось трохи недостатньо. Почались негативні процеси, тому віддали на повторну і їх усунули. Меч знайшли під час експедиції неподалік від річки Рось на Черкащині. Загалом, як і всі експонати музею. Щоправда, розмістити зібрання ніде. Музей має лише одну кімнату площу 30 квадратних метрів. Умістити в неї навіть скіфський меч – проблема. Такі речі повинні бути виставлені. Ой, так, як же його все це?
Зберігати експонати, як і приймати великі екскурсії, археологічний музей фізично не в змозі. Тисячі безцінних артефактів науковці зберігають у фондах. Та через вологу і грибок у приміщеннях вони можуть зникнути назавжди. І там всередині в поліетиленових пакетах все це, але все одно це дуже небезпечно. Рано чи пізно це відобразиться. Воно вже, бачите, воно вже пішов грибок. Це просто неприпустимо в фондах. Придатне приміщення знайшли, але вже цілих 5 років і науковці, і міська влада намагаються оформити будівлю під музей. Та поки що марно. Ця архітектурна пам'ятка у центрі Черкас, колишній маєток грабаря Майбороди. Саме його місто і планувало під розміщення археологічного музею. Та от власник будівлі не поспішає передати її до комунальної власності. Зараз у цьому маєтку розміщується структура Держпродспоживслужби, а сама будівля на балансі Міністерства охорони здоров'я. У Черкаському міськвиконкомі запевняють, усі необхідні документи, аби прийняти на баланс маєток, підготували. Міською радою прийнято рішення про згоду на прийняття. Це вже документ, який засвідчує те і ініціативу, і готовність міської влади прийняти даний об'єкт. Та от чи погодиться МОЗ віддати будівлю, чиновники не знають. Написали запит, але відповіді ще не отримали. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Понад 2000 нових інфікувань виявили в Україні минулої доби. 44 пацієнти померло, 925 одужало. Найбільше заражень у Києві, на Харківщині та Донеччині, зазначили у Міністерстві охорони здоров'я. Новий навчальний рік сьогодні розпочався в Україні, поки у звичайному форматі, без дистанційки. Про особливості цьогорічного дня знань розповість наша кореспондентка Тетяна Радченко. З посмішкою на обличчі, з букетами в руках – так розпочався сьогодні ранок у школярів. Після довготривалого онлайн-навчання та канікул учні знову повернулися за парти. На урочистій лінійці сьогодні присутні лише перші та одинадцяті класи. Навчання відбуватиметься з чітким дотриманням карантинних норм. Буде розведення. Наприклад, уроки розпочинаються в початковій школі о 8:10, в старшій школі розпочинаються о 9 годині. Звичайно, дітки всі знаходяться в одному класі, в одному приміщенні для того, щоб менше вони рухалися по коридорах і зустрічались один з одним. За словами директора, є правила і для батьків. До школи вони не заходять. У нас розписані всі локації, батьки приводять діток до школи, там зустрічає кожного своя локація, зустрічає вчитель діток, і там же вона може поспілкуватися з батьками навіть. Задля забезпечення повноцінного освітнього процесу більшість вчителів вакцинувалися та чекають дітей у класах. Вчителі нашої школи пройшли вакцинацію в повному об'ємі для того, щоб ми змогли прийняти діток і навчатися за шкільними партами цього навчального року. Дечому зазнала змін і навчальна програма. За словами педагогів, у центрі уваги перш за все школярі. І вже базуючись на рівні їхніх знань буде формуватися подальший курс викладання. Самі учні також раді повернутися за парти. На питання «дистанційка чи навчання офлайн» відповідали одноголосно. Я дуже рада повернутися до школи, бо побачу своїх вчителів, друзів. Краще ходити до школи, бо дистанційно нічого не розумієш зовсім. Так, дуже скучила за друзями, та й не дуже було зручно працювати в умовах карантину. І навіть найменший серед першачків Сашко радий прийти до школи. Я дуже хотів до школи, бо тут багато друзів. Утім, якщо все ж таки встановлять червоний рівень епідбезпеки, школи перейдуть на дистанційну форму навчання, і вчителі готові до цього етапу. Тетяна Радченко, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». І в перший день осені потроху можна підсумовувати курортний сезон. В Одесі протягом 3 місяців не вщухали скандали на узбережжі. Сварилися відпочивальники з орендарями пляжів. Чому ж не вдалося порозумітися, розкажуть мої колеги. Майже всі одеські пляжі в оренді і практично усі заповнені платними шезлонгами, тапчанами та шатрами. Для тих, хто не може заплатити за інвентар чи просто хоче полежати на піску, передбачена так звана безкоштовна 30-відсоткова зона. Зазвичай орендарі облаштовують її з краю під парканами, та широко навіть такі ділянки зменшують, скаржаться відпочивальники. Це не тільки на цьому пляжі, це в усіх пляжах Одеси, отак вони наскільки забрали, вони забрали більше.
больше 30%. Они забрали ближе к морю, они все забрали. Все в аренду. Мне это не нравится. Это не нравится. Так не должно быть. Відтак постійні скандали. Персонал жене людей з комерційної зони, а це грубе порушення прав. Крім того, всупереч правилам підприємці встановлюють шезлонги в притул до води, хоча мають залишати вільною полосу завширшки 5 метрів. Можна немножко розчистити пляжі. Во-первых, це не естетично, не красиво виглядить. Там тураж не красивий. Во-вторых, нет доступу к воді. Навесні чиновники запевняли, що слідкуватимуть за підприємцями і в разі трьох приписів про порушення розриватимуть договори. І ось результат. Протягом літа близько 30 таких доган. Взаємовідносини пропонують припинити з орендарями 8 пляжів. Загалом їх понад 60. На сьогоднішній момент є незначительне нарушення зі сторони орендаторів, які не завжди забезпечують 30% територію для предоставлення безплатних послуг, а також не завжди в наличі 5-метрова територія для проходу вдоль побережжя. Журналісти-розслідувачі переконують, з огляду на кількість порушень, таких приписів має бути в 100 разів більше. Мовляв, чиновники не документують їх через корупцію, адже орендарі пляжів – це впливові бізнесмени. Інша ж причина в самій культурі ведення бізнесу, точніше, в її відсутності. Ми як-то дуже привикли к тому, що к нам все одно їдуть туристи і можна особо не напрягатися. Наверно, нас дуже сильно ізбалує. Ну і вишенька на торті – це гроші, які отримує міський бюджет за оренду пляжів. Уявіть собі, за один квадратний метр узбережжя підприємці в середньому платять 100 гривень на рік. Нескладно підрахувати цю суму, вони легко відбивають усього за кілька годин, здавши у прокат звичайний шезлонг. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, телеканал «Інтер», Одеса. У швейцарських Альпах із пасовищ спускали корів, бо літній сезон завершився. Деяку худобу транспортували навіть гелікоптерами. Більше про пригоди тварин дивіться в сюжеті. Літо закінчилося, а це означає, що худоба з високогірних пасовищ швейцарських Альп повертається до ферм. Близько півсотні пастухів гнали понад 1000 корів униз. Саме там і розташовані їхні фазенди. Так відбувся щорічний традиційний спуск корів перед початком зимового періоду. Пастухи розповідають, спустити таку кількість худоби з висоти майже 2000 метрів – завдання непросте. Тому за стадом треба постійно пильнувати. Особливо за тими коровами, які долають цей шлях вперше. Для мене ці спуски – це дійсно щось незвичайне. Мої корівки цього літа вперше опинилися на альпійських пасовищах, тому це особливий момент. Та не вся худоба змогла спуститися самостійно. Декого перевозили. Для цього замовляли вантажівки та навіть гелікоптери. Причиною є травми. Пастухи кажуть, такий спосіб транспортування коштує чимало, проте є максимально безпечним для худоби. Особисто в мене 16 корів. Для однієї з них ми замовили вантажівку. Тепер усі вони перебуватимуть на моїй фермі. У Швейцарії корова є справжнім символом країни. Фігурками цих тварин прикрашають готелі, ресторани та просто житлові будинки. Це через сироварство, яке в країні називають «білим золотом». Саме тому для тамтешніх виробників сиру якісне коров'яче молоко чи не найголовніше. Для цього потрібні гарні пасовища, а в Альпійських горах багато вологи і ґрунтові води залягають високо. Через це швейцарські корівки постійно мають змогу споживати соковиту зелену траву. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Капібари знову атакують. В аргентинському Буенос-Айресі цих гризунів дедалі більше. Тварини цілими групами ходять вулицями та знищують рослинність. Місцеві мешканці скаржаться на них, однак вдіяти нічого не можуть. Згідно із законом, капібарів чіпати не можна. Нагадаю, минулого тижня нашестя гризунів зафіксували в одному з передмість Буенос-Айреса. За два тижні SpaceX порядить туристів у космос. Екіпаж уже прибув на базу компанії Ілона Маска. Політ запланований на 15 вересня. Весь цей час члени екіпажу готуватимуться до подорожі та здійснять тест-драйв на багаторазовому космічному кораблі Crew Dragon. Екіпаж Inspiration 4 стане першим, участь у якому візьмуть лише цивільні. Очікують, що космічний корабель дістанеться орбіти, після чого повернеться на Землю та сяде у межах Атлантичного океану.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.